Скіфе, радий тебе бачити, друже. Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це. Край, чарівний край Чермоша і Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. Жива. Координати закинув. Поквапся. Який в них сенс? Зона така, якою бачиш і ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.